Ось оце почав видно, що буде реванш. Трошки протримайтесь. Що совість не гризе? Якщо ви так ще якась посуда. Ну, я не працюю на Медведчука. Все, як було в старі времена. Я не працюю на Медведчука. Так ви ж працюєте на каналі Медведчука. Я працюю на каналі офіційний власник. Реваншу не буде! Тарас Козак. Тарас Козак з опозиційного блоку. Благодарий соратник Медведчука. За інвестор, який впливає на редакційну пресу. Тобто вас не засмучить, що ви працюєте на проросійських людей. Я не працюю на російських. На російських, вибачте, знаєте, в 24 години, 24 години, все, я працюю на цю організацію. Яка... Мені просто, я не буду вам вказувати, просто, де вам працювати. Мені просто цікаво, як ваше сумління до цього ставиться. Нормально моє сумління ставає. Коли журналістські обов'язки, редакційна політика, редакційний стандарт, виключений кодекс журналіста. Мені ніхто не каже, що робити політику нормально. У нас на телебаченні кожним телеканалом, крім УТ-1, хтось володіє. Я не бачу проблем. Абсолютно. Ну просто не кожен, хто володіє телеканалом, зветься Віктор Медведчук. Або Тарас Козак. Є такі прізвища, як Віктор Пенчук, Петро Олексійович Порошенко. Але такі прізвища, як Кадріс Садовий і так далі, тому подібне. Садовий, Пенчук і Порошенко не є кумами хуйла сьогодні. Ні, ну це ваша особиста справа. Просто майте на увазі, що я просто як громадянин України хочу з вами поділитися своєю думкою, що ті люди, які в умовах військової агресії працюють з тими, хто причетний до цієї агресії, це колаборанти. І в вашому випадку ви медіа, блядь, не більше, не менше. Так, живіть з цим і усвідомлюйте це, будь ласка. Дякую за вашу думку, але мені здається, вона неправильна, я з вами не згоден. Ну, ви правильно сказали, що вам здається. Так, це ваша думка, ви маєте на неї право, може так, я знаю, вам її висловлю. Хоч я прийшов до вас і вам її висловлю. Висловлю. Так, дякую, до побачення. Будь ласка, на все добре. Гарного дня. Вже вечір. Гарного вечора. Дякую. Бачите, ви навіть не можете визначитись день чи вечір, а ще й працюєте в журналістиці. Жах. Ви зараз займаєтесь провокацією. Провокацію? Ні, я просто стою і висловлюю свою думку медіаблядям. Людям, які я ж вас зараз не обзиваю, ви зараз використовуєте нецензурну лексику. Можете, якщо для вас це нормальне, і людина з такою низькою моральною відповідальністю. Я просто називаю речі своїми іменами. Люди, які працюють на проросійський канал військово в умовах військової агресії Російської Федерації проти України, медіаблядь, це констатація. Це ваша думка. Якщо вас... Я знаю, що людина, яка без матюки не може сформувати свою думку, не якщо вас це засмучує, то я гадаю, що ви таки не у вислові, а ви таки, мабуть, у тому, що ви працюєте сьогодні на окупантів, не більше і не менше. От і все. Людина, яка не вміє формувати думки. Ні, я якраз дуже чудово. Окей, я можу вам без матюків сказати, ви медіапроститутка. Так вам більше підходить? Я не знаю, що означає це. Це ж без матюків. Це той, хто продається. І той, хто намагається, продаючи себе, формувати суспільну думку. Так краще, так зрозуміліше. Абсолютно. Я ж не кажу, що це ваша думка, це моя. Написані різні думки, знаєте, от мені здається, ваша не відрізняється. Ну от ваш телеканал мені нагадує цей паркан, на якому різне написано. Так, тільки творцем цих слів, напевне, патріоти. Це моя думка. Можливо. Можливо. Попити, не дадуть себе залишити за бортом. Це момент, коли журналісти Ньюзвена говорять про стандарти. Так, так, так. Тобто, ну, медіабляді говорять про стандарти, це дуже цікаво. Це от унікальний випадок насправді. Прикольно. Слава Україні!